Цей напис з'явився на зворотньому боці меморіалу на честь загиблому у Другій світовій війні. Вночі вандали використали пам'ятник як рекламний майданчик для наркотичних засобів. Сніжне покриття навколо пам'ятника підказує, до місця події ніхто не приходив. Навіть до правоохоронців з сигналом про вандалізм довелося телефонувати нашій знімальній групі. І ще з півгодини чекали на наряд поліції. В принципі, по городу багато таких надписи, ну, невозможно їх всі побачити, хто їх рисує, коли їх рисують, в яке час. Патрульні викликають слідчу групу, аби та зафіксувала злочин, але знайти винуватця майже неможливо. В управлінні комунального господарства району запевнили, до обіду наступного дня закрасять напис. Вони займаються цим постійно, щоправда, це перша така реклама саме на монументі. За це передбачена вже не адміністративна, а кримінальна відповідальність. Людям все одно пам'ятники вони не замічають. Замечають ті, хто інтересується. От на трамвай їдеш, смотриш, от продають шмаль. От такі вони, молодіж, і на свою сторону перебивають. Откуда цей пам'ятник, откуда цей камінь, откуда цей монумент, ніхто навіть не інтересується. А по суті, ми, може бути, тут і всі стоїмо. І живемо в цьому місті благодаря цим людям. 297 стаття Кримінального кодексу України за надругу над пам'ятниками тим, хто боровся з нацизмом під час Другої світової війни, передбачає обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Було іспорчено два пам'ятника в цьому році, один на проспекті Воронцова, по-моєму. Ну, большинство пам'ятників, опять же, на балансі районів, но тем не менее комунальные предприятия приезжают, очищают их от краски и от всего остального. Точно такая же проблема с вот этими вот нарконаклейками и рекламой по всему городу. Полиция пытается с ними бороться, но это сеть наркоторговцев не только в городе, это сеть по всей Украине. Они анонимно там через интернет находят людей и за каждую покрашенную надпись, вони там видають там ребятам там или кому там деньги. Наруга над пам'ятниками в Дніпрі не рідкість. Щоправда, монументи частіше просто крадуть на металобрухт. Кількість розкритих злочинів по місту мінімальна. Але в Тинева Рава, Юлія Трофімова, новини 9 каналу.